Всім доброго дня. Запрошую до чергового випуску фактів. Зараз 15:45. На превеликий жаль, на сході країни тривають перестрілки. Терористи обстріляли у Слов'янську школу і житлові будинки. Люди ховаються хто куди, дітей відправили у підвали. І все це бандити організували, щоб звинуватити українських силовиків у насильстві і вбивствах мирного населення, а відтак виправдано отримати посилену підтримку від Росії та збурити ненависті до українців, які прийшли на допомогу. Але цей план, як і всі інші, провалився. Свіжа інформація. Знахабнілі бойовики знову обстріляли житлові будинки і школу в Слов'янську. У закладі продірявлений дах. Діти встигли сховатися в підвалі. Бандити їздять містом і обладнують вогневі точки. Кулі пускають навіть із маршруток. Нахабно стріляють із мінометів у житлових кварталах, щоб місцеві подумали, що це роблять українські силовики. Армійці ж вкотре запевняють, від їхньої зброї мирне населення не страждає. Протягом півтори години вони стріляли з мінометів та автоматичних гранатометів. Таким чином, намагаючись переконати місцеве населення в тому, що українські силовики використовують зброю проти народу України. Керівництво АТО вкотре закликає місцевих мешканців не піддаватися на провокації. Українські військовослужбовці за будь-яких умов не відкривають вогонь проти напрямку житлових кварталів. Ні в коєму разі не використовують зброю проти власного народу. До такого підлої тактики вдаються лише терористи та їх посібники. За попередньою інформацією, в місті вже з десяток поранених екстремістами. Люди ж обурені зухвалими розстрілами. Вона біжала з маленьким ребенком, вони почали стріляти. От, 300 метрах від нас. Почали вести з спального району вогонь. Це ви вважаєте нормально? Вообще они нормально, они даже не предупредили никого. И у нас осколки летели, люди, вот, вот человек не дошел домой, убили его здесь. Это вы считаете нормально, вот детский садик. Зі Слов'янської психіатричної лікарні через бойовиків змушені були евакуювати пацієнтів до інших закладів. Учитывая ту сложную ситуацию, которая имеется у нас в городе, мы приняли решение об эвакуации больных в другие лечебные психиатрические учреждения. Нині в Слов'янську налякані всі жителі, бо терористи мінують вибухонебезпечні об'єкти, зокрема територію заводу, де є ємність із серчаною кислотою. Натомість армійцям вдалося підбити самохідну артилерійську установку «Нона», яку раніше захопили бандити і обстрілювали з неї українські позиції. У центрі АТО заявляють, частина бойовиків просить переговорів. Однак армійці наголошують, без припинення вогню та складання зброї жодних розмов не буде. Жителів Донецька сьогодні налякала колона військової техніки і автобусів із бойовиками. 15 машин проїхали центром міста і вирушили в напрямку Макіївки. Фасад аеропорту Донецька імені Прокоф'єва після нападу терористів зруйнований. Стояв лише каркас, рейси поки не відновили. Терористи швидко здають позиції, але й досі в місті будують нові барикади. В аеропорту працюють слідчі. Сьогодні вже мають оголосити точну кількість загиблих. Їх може бути до сотні. Також вилучено багато зброї, зокрема мінометів. У місті намагаються навести порядок, втім домовитися із сепаратистами важко. Трудно договариватися з ополченцями, да, не нам. У них свої задачі, у нас свої задачі. Поки ми друг друга не слышим, к сожалению, ми думаємо о безпеці граждан, у них якісь інші цілі. Наразі приймають рішення про посилення кордону з Росією, аби не допустити нових провокацій. На Луганщині сепаратисти теж застосували підступну тактику. Вже вкотре стріляли з житлових кварталів. У Рубіжному бандити відкрили вогонь по блокпостах українських армійців, влучили в житлові будинки поблизу. Втрат серед наших вояків немає. Про ситуацію в таборі бойовиків інформації теж обмаль. Бандити штучно створюють паніку та налаштовують мирних мешканців проти українських бійців. Террористы используют фактически мирных жителей в качестве заложников. Эта проблема была и раньше, сейчас она особую остроту приобретает, поскольку фактически обстрелы наших позиций ведутся в населенных пунктах из жилых кварталов. Террористы этим очень усиленно пользуются, и понятно, что ответный огонь очень проблематичен. У Донецьку зник польський католицький священик Павло Вітек. Про це повідомили громадські активісти, які брали участь в щоденній міжконфесійній молитві за мир в Україні. А от голову 43-го кружкому Донецька сепаратисти нарешті відпустили. Сьогодні ж бандити силоміць виводили на свій мітинг шахтарів, та попри погрози зібралося лише кількасот людей. А от волонтери вже знайшли 500 місць для сімей Слов'янська, які втікають від терористів. Їх готові приймати майже в кожному регіоні України. Ірина Балик, Ксенія Міляєва, факти АСТВ.
ОБСЄ не виключає, що виведе з України своїх спостерігачів, якщо і надалі існуватиме загроза їхньому життю. Про це сьогодні заявив посередник ОБСЄ з врегулювання української кризи Вольфганг Ішенгер. Він також повідомив, що і досі невідома доля спостерігачів, які працювали у гарячих точках Сходу. Зв'язок із групою у складі 4 іноземців з Естонії, Швейцарії, Туреччини та Данії зник у понеділок увечері. Представників місії захопили на межі Донецької та Луганської областей. Ішенгер припускає, найімовірніше вони потрапили до рук однієї зі сепаратистських організацій, а вітчизняне МЗС уточнює, що спостерігачів затримали проросійські угруповання. Тож українські дипломати у своїй заяві закликають Росію звільнити працівників ОБСЄ. Сьогодні в Києві одразу кілька організацій вимагало звільнення митців, які потрапили до полону на Донбасі та в Криму. Під адміністрацією президента спершу мітингували друзі режисера Павла Юрова і художника Дениса Грищука, які зникли у Слов'янську. А потім спілка кінематографістів вимагала очільників держави вплинути на російську владу, аби та зглянулась над режисером Олегом Сенцовим, якого за тероризм заарештували у Криму і нині тримають у Росії. Під адміністрацією президента сьогодні знову протести. Активісти вимагають у майбутнього глави держави заступитись за заручників, яких тримають у полоні у Слов'янську, або ж офіційно заарештувала російська поліція у Криму. Режисер Павло Юров та художник Денис Грищук самі родом із Донеччини. Поїхали в Слов'янськ з'ясувати, що ж насправді відбувається на батьківщині, та потрапили у полон. Востаннє на зв'язок хлопці виходили 25 квітня. Ми отримуємо якісь свідчення тільки від журналістів, які знаходяться в Слов'янську. Которые так или иначе их видели. Снимать их не разрешают, и говорить с ними тоже не удается. Сестрі Павла вдалося зв'язатися із самопроголошеним мером Слов'янська В'ячеславом Пономарьовим, який підтвердив, заручники перебувають у підвалі СБУ, проте їх ніхто не випустить. Вони говорили, що у них їда є, що вони в удовлетворительному стані, що... что они готовы, что они их держат для того, что, чтобы менять на своих. Пономарьов мне говорил, у меня убитые люди. Мне было очень сложно с ним разговаривать. Віталія Ковальчука захопили у Слов'янську 18 квітня. Його онкохворомати поїхала визволяти сина і також потрапила у полон. Тепер її чоловік добивається визволити обох. Востаннє чоловік зміг зв'язатися із дружиною 8 травня. Коли 8 числа був останній зв'язок, вона мені відповіла, що прийшли невідомі і назвали їх провокаторами. Потім відключився повністю телефон. Терористи на Сході тримають у полоні за різними підрахунками від 50 до 150 людей. Причому звірства бандитів іноді переходять межі здорового глузду. Тимуру Юлдашеву, якого захопили у полон у місті Щастя, хоч трохи пощастило, його утримують у будівлі Луганської СБУ понад місяць. І місія ОБСЄ вмовила сепаратистів покращити умови його полону і дозволити користуватись телефоном. А от переговорів про його звільнення не було, обурюється чоловік. Либо нікому не нужен з тої сторони, либо слишком нужен здесь. И в том, и в другом случае мне как бы светит безрадостная перспектива. А в случае, если начнется штурм этого здания, то перспектива перестает быть безрадостной, а становится мрачной. Вы это понимаете? У меня есть твердая основа. Я присягал, и присяги свои я верен. Активисты вважают, якщо владі вдалося звільнити військових і представників ОБСЄ, треба подбати і про звичайних людей. Серед таких і режисер Олег Сенцов, якого в Криму заарештували російські правоохоронці. Йому інкримінують організацію терактів, хоча друзі твердять, його єдина провина – вішав на приміщення українські прапори. Останній груз, який ми йому купили, він попросив лестницю телескопічну, яка складається, робиться компактною, для того, щоб можна було там вішати українські флаги. Інкримінують там чуть ли не тероризм і все остальное. Вони можуть робити з ним все, що захотять. Вони можуть йому там дати пожизненне заключення. Спочатку до адміністрації президента, потім до Києво-Печерської лаври. Спілка кінематографістів разом із Автомайданом передали сьогодні у метрополію лист, та у якому просить патріарха РПЦ Кирила вплинути на російського президента Владимира Путіна. Можливо, він як людина, яка, скажімо, може спілкуватися з Путіним напряму, якось донесе йому те, що Олег, по-перше, він батько, в якого залишилось двоє дітей, в якого залишилось син, який хворіє на аутизм. Щоправда, у лаврі дають зрозуміти, після анексії Росією Криму стосунки з РПЦ стали прохолоднішими, однак спробують передати листа, принаймні, електронною поштою. Ольга Чайко, Вікторія Рощина, «Факти», ICTV.
Вперше в історії Незалежної України прикордонники зустрічають своє професійне свято у бойовому режимі, адже зараз вже не стоїть питання захисту кордонів, які перетворилися на лінію фронту. Тепер головне не втратити контролю за територією держави. Голова прикордонної служби України Микола Литвин запевнює, що всі пункти пропуску перекриті бетонними блоками та протитанковими їжаками. На південний та східний регіони передислоковані всі резерви, але цього недостатньо. Прикордонники просили підкріплення у керівництва держави, але досі його не отримали. Литвин нарікає, що між силовими структурами немає жодної взаємодії. Зокрема, вчора вночі через кордон у Луганській області прорвалася колона з кількох вантажівок, легковиків і автобусів. Зав'язався бій. Прикордонники захопили частину транспорту повного зброї. Порушники, залишивши групу прикриття, частково прорвалися в Україну у напрямку Антрациту. Прикордонники одразу попросили допомоги у керівництва АТО, але підкріплення не прийшло. Прикордонники, як були одні на кордоні з бандитами, так і залишаються зараз в край тяжких умовах. Тому я щиро вірю, що нововибраний президент України, як Верховний Головнокомандуючий, зробить все можливе, щоб ми отримали відповідне посилення і могли більш ефективно виконувати свої функції. Ощадбанк розпочав продаж військових облігацій. Отримані за них гроші підуть на підтримку української армії. Одна облігація коштує 1000 гривень. Загалом цих цінних паперів Мінфін випустив на 100 мільйонів. Їх відсоткова ставка 7% річних. І гарантом цих зобов'язань є держава. Але в банку, кажуть, сотні людей, які в перші дні купили військові облігації, хотіли не стільки отримати прибуток, наскільки допомогти нашим військовим, тим солдатам, котрі зараз на сході стоять на передовій і не завжди в бронежилетах і надій. Касках. Українським громадянам, які вирішили допомогти українській армії, не варто боятися за втрату своїх коштів. Це гарантовані облігації, безумовно, вони будуть повернуті. Багато зараз українських громадян заявляють про те, що вони напряму допомагають українській армії. Ви знаєте, одне одному не заважає. Майдан поки не збирається розходитися, але буде реорганізований. Так заявили його активісти, котрі визнають, що ця територія у самому серці столиці не виглядає гідною пам'яті загиблих героїв. Олена Астахова про варіанти, як гідно вийти з ситуації. Майдан реорганізують, але поки він не розійдеться, бо влада не виконала ще всіх завдань. Зокрема, не покарала винних у розстрілі людей, не провела люстрацію скомпрометованих чиновників. Активісти сьогодні визнали, Майдан фізично не виглядає достойним пам'яті загиблих героїв, тому хочуть оголосити архітектурний конкурс на облаштування території. Активісти вважають, що пам'ять загиблих побратимів вимагає справжніх реформ, а не розчарувань, як сталося з 2004 року. Не політики Майдан організовували і не їм його закривати, заявляють активісти. Это не просто площадь. Майдан – это прежде всего зарождение нового мышления граждан Украины. Сегодня мы хотим четко заявить власти, что возврата в прошлое больше не будет. Власть в этой стране принадлежит народу Украины. Это відтворена Січ, поки стояла Січ, доти стояла Украина. Які форми буде мати Майдан, час покаже. Такої ж думки і хлопці сотень, які ще стоять у наметах, хоча матері вже давно кличуть їх додому. Ну, вважаю, що треба стояти далі тільки для того, щоб були збережені. І принаймні, щоб уряд почав діяти. Мирне життя змінило обличчя Майдану. Тепер тут можна розташувати басейн та ліжак біля намету із надписом «Крим». На перший погляд здається легковажним, але все серйозніше, ніж виглядає. Ребята багато не хочуть вдома і не можуть попасти. Тому що не хочуть в Росію, хочуть в Україні єдиним жити. Тому я приїжджаю. В деяких задержують, деяких сажають. Наметів на Майдані поменшило. Ось сліди від знятих помешкань активістів. Але інші, навпаки, збираються укріплюватись. Якась частина нашої сотні вже поїхала на війну, якась частина ще чекає відправки. Ми будемо займатися тим, щоб допомагати біженцям і політв'язням. Люди охоче фотографуються біля реліквії Майдану, але щодо його майбутнього – різної думки. Я вважаю, що повинно якось вже легітимно спробувати якось розігнати Майдан, але без всякого кровопролиття. Зараз його потрібно розпускати, привести город в порядок, але в случае чого, по першому щелчку, Майдан буде стояти знову. Брали Януковича, я думаю, що
как бы дальше нету смысла. Чимало хлопців з Майдану йдуть просто на фронт бойових дій на сході України. Якось ці чоловіки – з Донецька, Краматорська та Слов'янська. Я думаю, все закінчено вже. Тут більше робити поки нічого. А дім, у нас, ми всі з Донбасу, у нас ви бачите, що відбувається. Поїдемо допомагати нашим. Так, всі виїжджаємо додому, ми всі. Я зі Слов'янська, Льошка з Краматорська. Ми їдемо додому захищати свій дім. Олена Астахова, Олексій Супільняк, Факти ICTV. Сьогодні винесли вирок двом військовослужбовцям внутрішніх військ, які знущалися на морозі з євромайданівця Михайла Гаврилюка під час протестів 22 січня. Один із кривдників активіста отримав 3 роки позбавлення волі з випробувальним терміном на 1 рік, а інший – 2 роки обмеження волі з аналогічним випробувальним терміном. Про це повідомляє прес-служба Генпрокуратури. За звинуваченням у перевищенні службових повноважень та вчиненні насильства щодо Гаврилюка, підсудні мали б отримати до 5 або й навіть 8 років ув'язнення із позбавленням права обіймати певні посади до 3 років. Однак обвинувачені повністю та беззастережно визнали свою провину, а Михайло Гаврилюк теж повністю пробачив своїх кривдників і вирок суттєво пом'якшили. Але суд усе одно заборонив обом засудженим займатися правоохоронною діяльністю упродовж цілого року. Світ продовжує вітати майбутнього президента України Петра Порошенка із перемогою. Глава Білорусі Олександр Лукашенко побажав йому успіхів у зміцненні єдиної та процвітаючої України. Ось про що йдеться на сайті білоруського президента. Я процитую: «Багатовікові традиції дружби та взаємної підтримки, історична єдність наших народів становлять міцний фундамент для розвитку всебічного співробітництва між нашими країнами. Білорусь була і залишається для України надійним сусідом», – сказав Лукашенко. Ну і зараз час поговорити із моєю колегою Євгенією Овчинніковою, яка знаходиться у Центрвиборчкомі. Женю, добрий день, вітаю тебе, радий бачити. Я знаю, що сьогодні була дуже зворушлива мить, і зустрічали представників з Донеччини, котрі привезли бюлетені. Розкажи нам про це, будь ласка. Лук'яна, вітаю. Дійсно, у Центральну виборчу комісію постійно під'їжджають працівники окружкомів. Все вже більш ніж 80 ОВК найвідважніших зі Сходу на засіданні Центральної виборчої комісії ось так оплесками зустрічають, як, приміром, ось цю комісію з Донеччини, яка везла кілька годин машиною паперові протоколи до Києва. Всякое было, девочки. Ну, если нас захватывали, это как говорит, угрожали или нет? А кто захватывал? Кого? Народная республика. Ну, все они заходили в наш окружную комиссию. Говорили, что выборы не состоятся. Просим освободить помещение. Ну как, молча, как не преодолеешь страх, если страну надо спасать? Ну, а буквально кілька хвилин тому ми зустріли представників комісії номер 114 та 115 Луганської області, які їхали до Києва 10 годин у супроводі міліції. Казали, що явка була дуже маленькою, десь 30%, тому що люди боялись прийти та проголосувати. На Луганщині та на Донеччині практично йде війна. І люди під кулями вивозили ці протоколи, щоб довести їх до ЦВК у Київ, щоб вибори були легітимними на сході країни, взагалі всієї країні. У Новоайдарському районі були проблеми з 3 дільницями. Забрали в 2 бюлетні зовсім, а в одному скриньку, яку голосували на дому. Нас усі охороняли, міліція обласна і наша. Ну, у Центрвиборчкомі, як і всі журналісти, чекають, коли опрацюють всі електронні протоколи дільничних комісій України. Поки ця цифра трохи більше, ніж 99%. Сподіваємося, що наступного разу в нас будуть добрі новини. Лук'яне? Новини завжди добрі. Дякую тобі дуже. Євгенія Овчинікова із ЦВК зі свіжою інформацією. Менше відсотка залишилося до повного підрахунку всіх голосів. Але тим часом лідери країн-членів Євросоюзу ухвалили спільну заяву щодо України, в якій одностайно закликали усіх визнати результати президентських виборів. Її виголосив глава Європейської комісії Жозе Мануель Барозу. Він підкреслив, що нове керівництво України обране законно, і лідери країн-членів ЄС із нетерпінням чекають на тісну співпрацю з новим президентом України Петром Порошенком. Також під час звернення Барозу запевнив, що ЄС продовжить надавати свою цілковиту підтримку для стабілізації ситуації в Україні і підвищення її опору у відповідь на дуже великий тиск Росії. Центральний меседж заяви, яку ми ухвалили щодо України, дуже важливий, бо він демонструє, що ми підтримуємо законно обране нове керівництво і продовжимо надавати повну підтримку, щоб стабілізувати ситуацію та посилити здатність країни протистояти зовнішньому тиску.
Мешканці Абхазії врешті вирішили стати вільними і вийти з-під залізного каблука Кремля. Тисячі людей зібралися напередодні у Сухумі на антиурядовий мітинг. Вимагають відставки маріонеткових лідерів і реальних реформ. Перший пішов. Одна з підконтрольних Росії територій – Абхазія – повстала. Тисячі мітингувальників, які зібралися на свій абхазький майдан, взяли під контроль адміністрацію президента. І за інформацією ЗМІ, вже добилися відставки уряду, генерального прокурора і голів двох районів республіки. Лідер опозиції Рауль Хаджимба оголосив про частковий перехід влади у їхні руки. Вважаємо, що потрібно зберігати спокійствие. Більше сюди ніхто із числа сьогодні ще називавшихся руководителями страны, не имеет морального права перейти пороги этих зданий. Президент Абхазії Олександр Анкваб залишив адміністрацію, але запевняє, із країни не виїжджав. Він ще сподівається зберегти владу і називає мітинги збройним повстанням. То ми ще маємо шанс ситуацію повернути в правове русло. Юридично це, звісно, попытка силового захвату влади. Вооруженим путем. Тотальна корупція, відсутність реформ, перетворення окупованої росіянами грузинської території на безмовного сателіта Росії – все це вивело тисячі людей на протести. Влада спробувала врегулювати ситуацію, запросивши на переговори опозицію, але діалогу не вийшло. Колись великий друг Росії, а нині головний противник чинної прокремлівської влади Рауль Хаджимба, каже, президент не йшов на діалог не лише із опозицією, але й з власною партією. За все эти годы и правления президент никому не позволял в своем окружении делать свою работу. Все функции, которые он на себя возложил, привели к тому, что наше государство фактически стало авторитарным режимом. Поки парламент країни готує звернення до народу, втихомирювати абхазців вже летять люди Путіна. Помічник президента Владислав Сурков і заступник секретаря Ради безпеки Рашид Нургалієв. У Москві традиційно в таких випадках вважають, народне невдоволення підживлюють фінансами ззовні. Юлія Ярмоленко, факти, ICTV. Українська православна церква не засуджує проведення антитерористичної операції, оскільки народ мусить поважати владу. Про це сьогодні заявив речник УПЦ Георгій Коваленко. Однак він каже, на Сході офіційно невіруючих 30%, а тому вплинути на них священникам дуже важко. До того ж, духовенство переживає таку ж кризу, як і український народ. Два дні тому СБУ затримало клірика Луганської єпархії протоієрея Володимира Марецького, якого звинуватили у нападі на виборчі дільниці. Єпархіальна рада на час слідства відлучила священика від виконання обов'язків. А Георгій Коваленко тим часом нагадує, що ще 2007 року УПЦ засудила так зване політичне православ'я, адже святі отці мають лише мирити людей. Нині лавра усіма можливими засобами переконує у цьому решту духовенства. Коли священник змінює рясу на камуфляж, а хрест на автомат, то він відповідає як громадянин. Якщо священник звершує якийсь злочин чи бере участь в якихось незаконних діях, він відповідає як будь-яка людина. Сьогодні ж Георгій Коваленко вкотре підтвердив, що колишня влада таки тиснула на митрополита Володимира. Про що з ним розмовляли четвертий президент України Віктор Янукович, колишній прокурор України Віктор Пшонка і екс-глава МВС Віталій Захарченко, залишається таємницею, оскільки нині митрополит у важкому стані. Однак після кожного візиту він казав, влада змінюється, а методи залишаються тими самими. Захищають батьківщину і турбуються про найменших. Запорізькі військові Національній гвардії приїхали в гості до сиріт в обласний центр соціально-психологічної реабілітації. Офіцери полку спецпризначення «Гепард» привезли дітям солодощі і іграшки. Зібрали все необхідне бійці одразу, як повернулися зі сходу, де охороняли державні об'єкти. Кажуть, захищають передусім своїх співвітчизників. І хто, як не діти, потребує особливої уваги у цей непростий час. Малеча військовим була шалено рада, розповідає Марина Мойсеєнко. Я учу стріляти. Небачені іграшки, печиво та солодощі. 40 запорізьких безбачників отримали в подарунок хвилини справжнього щастя, турботи та уваги. До обласного центру соціально-психологічної реабілітації сиріт завітали українські воїни. Візит для малечі став справжнім святом. Спасибо! Спасибо!
просто нужно сейчас дітям дати понять, що хоч ми і строгі воєнні, але ми не забуваємо про них, беззащитних, бездомних, що ми от є рядом і ми всі допоможемо. Допомогти дітям вирішили бійці полку спецпризначення «Гепард». Солдати Нацгвардії нещодавно повернулися додому після виконання бойових завдань на Донеччині. Про потреби малечі дізналися з оголошення. За кілька днів зібрали гроші, придбали все необхідне. Продукти привезли з особистих запасів. Ну, так от, для уже постарше діток. Закупили ігрушки, категорія дітей від 3 до 17 років, тому, звісно, ми старалися там, і ігрові, там, і там, баскетбол, і м'яч футбольний. Тобто по мелочі. Це все було зроблено швидко, колегіально. Тому, в принципі, як діємо в ситуації бойової, так і звичайної мирної ситуації, діємо швидко. Ті, хто благав про допомогу, на відгук військових навіть не очікували. У центрі реабілітації сиріт вважають, що підтримка зараз важлива не лише дітям, а й самим армійцям. Тут впевнені, об'єднання людей заради малечі допоможе викликати гідне нове покоління українців. З такою організацією воєнних і інших людей, які зараз допомагають дітям, ми виросимо сильне майбутнє покоління в Україні. Військові залюбки спілкувалися з дітьми, розказували і про події на Майдані, і про Донеччину. Головне, діти зрозуміли, що Україну треба захищати. Але спочатку роздивилися подарунки та поласували смачненьким. На полотніки покушаю печеньку, поділюсь своїми друзями, які зі мною дружать. І сестричкою поділюсь печеньком, і своїм братом. Віриш, не віриш, сказку повіриш, раз повірь, днем или ночью чудо откроет дверь. Марина Моїсенко, Дмитро Дубіна, «Факти ICTV». Аби отримати атестат про середню освіту, щодня у школу ходити, виявляється, не обов'язково. Навчання екстерном нині популярне серед учнів, адже знання вони здобувають, коли забажають. Зазвичай до такої школи йдуть обдаровані та завантажені гуртками і репетиторами вундеркінди. Головна умова – мати документ, де чітко зазначено, що дитина потребує справді такої ось форми навчання, а не це не є примхою батьків. У цій школі не лише дитина підлаштовується до навчального процесу, а й викладачі йдуть на зустріч школярам. Навчання екстерном нині стає дедалі популярнішим серед учнів. Такі діти швидше стають більш відповідальними і організованими. Тут теж готуються до випускного балу, розучуючи вальс, складають державну підсумкову атестацію та готуються до ЗНО. Єдина відмінність – ці діти майже не сидять за шкільними партами. Замість Б в нас А квадрат. Аліса в екстернаті із 6 класу. Її день розписаний по хвилинах. Музична школа, вивчення іноземної та ще й зйомки у кіно. Часу на все йде багато. У звичайній школі через таку зайнятість були б шалені прогули. Нині талановита дівчинка сама визначає, що і коли вчитиме. Така програма, що ти береш в бібліотеці учебник, ділиш його на дві частини, тобто перше півгоддя, друге півгоддя, і учиш, приходиш, здаєш за перший семестр контрольну. Може, для кого-то тяжелее, но лично для мене легче. У сусідньому класі консультацію вчителя отримує 15-річна Ольга. Майбутня співачка за рік пройшла курс двох випускних класів. 10-й клас я здала за 5 місяців приблизно, а 11-й за 3 місяці. Зараз мені 15 років, я вже випускниця 11-го класу. Я вважаю це дуже класно. Навчальна програма така ж, як і у звичайній школі. Єдина відмінність – відсутність фізкультури, трудового та допризовної підготовки юнаків. Для полегшення самостійного навчання вчителі розробили ось такі путівники екстерна. Там чітко вказано, що і як вчити. На кожний предмет впродовж року передбачено 3 консультації із вчителем. Тобто в нас є неймовірна можливість коригувати знання дитини, проходити швидко те, що їй дається, і зупинятись довше на тому, що їй дається складніше. Положення про екстерн затвердили 13 років тому. Тоді за таким графіком здобували освіту лише старшокласники. Нині більшість екстернів – діти до 10 років. Якщо, скажімо так, раніше в нас переважали старші, там середня-старша школа, то зараз в нас чисельно починає переважати початкова школа. Багато дітей дійсно вони десь займаються вже з маличку якоюсь там професійною діяльністю. Мама семирічної Марійки у дистанційному навчанні вбачає лише позитив. Це менше насилля над дітьми, менше стресу. У нас з'являється час для віддиху, радості, для життя. Та й фахівці відзначають, діти, які мають більше вільного простору, розкутіші, впевненіші та більш зосереджені. До того ж, між консультаціями у школі вони можуть ще й улюбленою справою зайнятися.
Наталія Жуковська, Ілля Кондратенко, Факти ICTV. А тим часом в уряді напрацювали нову концепцію системи охорони здоров'я, яка передбачає запровадження загальнообов'язкового державного медичного страхування. У Кабміні визнають, що в Україні значно нижча, порівняно із іншими європейськими країнами, середня тривалість життя та надмірна інвалідизація, і зумовлене це високим рівнем захворюваності, насамперед на серцево-судинні, судинно-мозкові, онкологічні хвороби, цукровий діабет, туберкульоз, ВІЛ-інфекції і СНІД. Ще одна проблема вітчизняної медицини – це неефективна структура управління, недосконалість фінансування, дефіцит кадрів внаслідок знищення соціального престижу медичної професії і відсутність мотивації через низькі зарплати. Розробники концепції наголошують на важливості профілактики, подальшої розбудові мережі амбулаторій, оновлення автопарку швидкої. В уряді планують підвищити якість медичних кадрів, підняти лікарям зарплату до середньої у промисловості, стимулювати імпортозаміщення медпрепаратів і модернізувати мережу аптек. Однак для цього необхідна політична воля парламенту, який має ухвалити низку законів. Після підкорення Каннського кінофестивалю до України повернувся Мирослав Слабошпицький. Його повнометражний режисерський дебют «Плем'я» вперше в історії фестивалю забрав одразу три нагороди конкурсу «Тижня критики», включаючи головну гран-прі. Це програма, фільми якої оцінюють винятково за новації у кіномистецтві. Вже восени українці зможуть переглянути стрічку «Плем'я», яка без перебільшення зчинила скандал у Каннах. Марина Петрова спілкувалася із цим режисером-тріумфатором. Кани можна вразити і навіть підкорити. Але шокувати найпрестижніший кінофестиваль світу вдається одиницям. Французька преса надрукувала десятку тих, хто за усю історію зчинив тут справжній скандал. Замикає її українець Мирослав Слабошпицький зі своїм фільмом «Плем'я». От практично практично кожен заголовок – це там скандал, шок на круазет. Ну, говорили, що дуже добрий фільм, ну, і що вони в захваті, що до мене такого не було. Ще пак. Ніхто в Каннах в кіно про глухих, які грають глухі ж непрофесійні актори, не представляв. Та й взагалі такого досі ніхто не знімав. Уявіть, вестерн, герої якого завхокуються в дівчину-бандита, і усі події розгортаються на тлі інтернату для глухих. Без слів. Пристрасті передають лише жести. Абсолютно новаторська історія. Це було зрозуміло вже на рівні сценарія, що виправдана німота, глухота, тобто в фільмі, да, тобто це не є німе кіно. Але з іншого боку, там жодного слова нема. Це є пластична драма. Відомий режисер Валентин Васянович у фільмі «Плем'я» – оператор і продюсер. А в Каннах розділив тріумф разом з Мирославом Слабошпицьким. Фільм спочатку зібрав черги на покази, а потім забрав три нагороди в конкурсі «Тижня критики», включаючи гран-прі. Майданчик Каннського кінофестивалю став тим місцем, де Україна вкотре змусила про себе говорити. Сам Мирослав теж здивований. Каже, скандальні фільми люблять, але зазвичай так не нагороджують. Скандальність полягала в тому, що це абсолютно вільний фільм. Це якби от це, ну, якби кіно з зірваною шкірою. Це знаєте, це як. Ну, вважаєте, що ви, якби, припустимо, прийшли на прес-конференцію куди-небудь, вкололись пентаталом натрія, сіворотки правди, і пішло просто все, що ви хотіли сказати, але боялись, ну, знаєте, боялись спросити. Оце, власне, такий фільм. Ці слова кінорежисер говорить у Держкіно, яке вперше з такої нагоди проводить в своїх стінах прес-конференцію. Агентство профінансувало половину і 16 мільйонів гривень бюджету фільму. А головне, що за попереднього керівництва дало повну волю кіномитцям знімати, що і як вони хочуть. Вільна країна з вільних і починається. Я почуваюся абсолютно щасливим. Марина Петрова, Олексій Сопільняк, Факти, ICTV. Я за традицією нагадаю вам про наш інтернет-сайт. Зараз з'явиться адреса. Ось вона факти.ictv.ua. Продовжуємо вболівати за наших військових і за Україну загалом. О 18:45 вас зустріне і привітається Олена Фруляк. Дякую, що дивились.